У середньому на 255 гривень більше отримують пенсіонери уже у березні. У рамках щорічної індексації пенсіонерам, а їх в Україні 10 мільйонів 200 тисяч, з 1 березня 2019-го вперше перерахують пенсії автоматично. Розмір підвищення буде неоднаковим, проте не менше 100 гривень. Та тільки того і чула, що будуть проводити там 15-14. Цілий день ми з своїми у нашому під'їзді всі жінки зібралися і почали обсуждати. Кожний, хто виступає, дає все. А як дійде нот? Вчора казали, з 1-го числа буде. Сьогодні вже сказали, з 4-го числа. Ну добре, якщо це буде хоч то, що вони кажуть, по 250 бідним, ну хай буде хоч 250. Загалом підвищені пенсії в країні отримують 8 мільйонів 100 тисяч пенсіонерів. Про це заявив міністр соціальної політики Андрій Рева під час засідання уряду. Решта, а це 1 мільйон 900 тисяч пенсіонерів з мінімальними та нижчими пенсіями при наявності повного страхового стажу, отримують одноразові виплати у розмірі 2410 гривень. Це невиплачена індексація за 2014, 15 та 16 роки. Чув. Ну, я ще не пенсіонер, то мене не цікавить. Пенсіонери зараз, ті, хто мають мінімальну пенсію, знаходяться практично на межі виживання. І те, що їм не індексували пенсії в 14-му, 15-му, 16-му роках, певною мірою для того були і об'єктивні обставини. Міністр соцполітики роз'яснив, ці виплати здійснюватимуться двома частинами – по 1205 гривень у березні та квітні, за рахунок коштів, які надійшли від розмитнення євроблях. Індексація – це процес безперервний, який передбачає зміну пенсії або заробітної плати в зв'язку із змінами умов життя. Як правило, ціни підвищуються, тарифи підвищуються, індексація передбачає постійне наздоганяння пенсії, зарплат, цих підвищують тарифів і цін, які підвищують. А це одноразові виплати, і виникає сумнів, чи це взагалі індексація, і чи буде вона постійною. Андрій Рева зазначив, що ці доплати – елемент відновлення соціальної справедливості. Автоматична індексація пенсій відтепер проводитиметься щороку, адже це передбачено пенсійною реформою. Оця індексація, скажімо, як я вже назвала, 346 гривень, якось 230 гривень, якось 430 гривень і так далі, вона буде доплачуватися до загального розміру пенсії. Тобто, що мається на увазі? У нас, наприклад, є розмір пенсії, до неї люди мають всі доплати. Там донори, ще якісь так далі. Сукупний розмір пенсії, який вони отримують, буде до неї доплачуватися.